56-річний Олег Жабинський, директор торговельного центру, поруч з яким тече вода. Чоловік каже, звернув на це увагу 8 серпня. На території підприємства нашого вона майже цілком залита даною субстанцією. Ми досі не розібралися, що це, чи це вода, чи це каналізація, але факт у тому, що плитка у нас на майданчику змивається даними стоками. Справа не тільки у збитках, але й у тому, що порушується якби екологічний стан даного регіону, тому що вода заливається, стає у велику величезну калюжу. Там може бути що хочеш у цій калюжі. 8 серпня Олег Жабинський звернувся до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». 8-го вперше я звернувся, зателефонував у службу диспетчера по каналізації. Вона мені відповіла, що будемо розбиратися. Я чекав добу, наступного ранку знову зателефонував туди. Відповідь була такою ж: ми розбираємося, з'ясовуємо. Я сказав, що може не треба з'ясовувати, хай хлопці приїдуть, я покажу, де прорвало. Але на останні мої 3 або 4 дзвінки були відповіді, що ми розбираємося. Я написав онлайн-запит на водоканал з проханням з'ясувати, що відбувається тут, у цьому районі. На що мені відповіли, що це зона відповідальності «Укрзалізниці». Старший майстер дільниці водопостачання Херсонського територіального управління «Укрзалізниці» телефоном сказав, що про цю проблему знає, бо спілкувався з фахівцями «Миколаївводоканалу», виїздив на місце витоку і бачив, що їх труба знаходиться не там, де тече вода. Там вже був порив, і вони його ділили. Там вже був порив, і вони його робили там. Дві труби, того, що цей порив йде від нашої труби десь 4-5 метри осторонь, але не на нашій трубі. І вже це робили, каже, це не вода, а якісь там каналізація, чи щось таке. Схоже, що це йде. Ми туди виїжджали, дивилися, це вода начебто чиста, а з іншого боку там йде коричневий осад, такі і водорості ростуть. Скоріше за все, що це сандори, йдуть недоочищені води. Дзвонив мені контролер, я їм теж пояснив. Водоканал, я з ними якраз з цієї теми розмовляв. У них теж говорять, що це ваша труба. Але вони вчора приїздили, закривали засувку. Закрили, ще більше почав текти цей фонтан. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.